Віктор Чмеленко та його дружина голодують п'яту добу і попри умовляння друзів відступати не збираються. От я на власному прикладу побачив, коли ти абсолютно нічого не робиш, а драматурги в слідчому відділі, наприклад, міліції, от вони по таких схемах складають обвинувачення, де читаєш і смієшся. Торік у грудні на своєму полі за Зиминою чоловік побачив автівку із мисливцями. Попросив їх не їздити по посівах, у відповідь отримав стусани. За кілька днів дізнався, що звинувачується у нападі на 5 озброєних людей. Про це йому повідомив слідчий райвідділу і вручив підписку про невиїзд. Саме страшне приходить до того, що я зараз можу, оце вас, любого чоловіка, якщо прокурор согласиться зі мною, ми зараз 4 підписуємося, що ви мене били, і ви будете сидіти. Оце все. У нас ніхто розслідувати не буде. Колеги і рідні фермера переконані, ця кримінальна справа – покарання за Чмеленкове правдолюбство. Тягають тепер прокуратура, міліція, на суд документи срочно передали. А там же суд, дадуть срок. І все. І отак помаленьку всі, хто качає свої права, хто добивається, їх буду помаленьку убирати. На ганку місцевої прокуратури протестують не лише люди, а й свині та вівці. А це ось ми, громадяни України, які щіплюють травку і чекають, коли дойде їхня черга, до, або постригти, або десь поведуть до свята, під шашлички. Можливо, що й прокурори. Правоохоронці упередженості у розслідуванні справи не бачать. Наголошують, протестами люди нічого не доб'ються і на рішення суду це не вплине. На даний час по кримінальній справі закінчено досудове слідство і ми погодились з рішенням, а саме це з обвинуваченням і з кваліфікацією дій обвинуваченого. На теперішній час справа передана до суду для розгляду її по суті. Тим часом до Бобринця почали з'їжджатися фермери з усієї України. На завтра тут планують мітинг і старт всеукраїнського автопробігу проти корупції та несправедливості. Олена Шворак, Роман Крунічки, Кіровоградщина, ТСН, 1+1. Олена Шворак, Роман Крунічки, Кіровоградщина, новини, 2+2.